Як вам такі заряджені Aston Martin DBX? Салон просто внешний. Ручки просто вилізають із боку. Просто тут новий багажник всередині. Проведена смужка по лінії, коли може бути нечасті випадки про машину, складається в тому, що це просто позашляховий. Капотом V8 Twin Turbo просто заряджений автомобіль. Як вам цей Aston Martin?